Зараз вельми актуальне питання для Білорусі, для білорусів – це визволення білоруських політв'язнів. Білоруські політв'язні – це фактично закладники. Вони кинуті в тюрми не по закону, по придуманих обвинуваченнях. Так ось є два підходи. Один підход, дійсничий уже 5-й год – це санкції. У Європі міркують так, що будем тиснуть этими санкциями на режим, пока он не выпустит політв'язнів. Но уже 5-й год тиснуть, а люди только помирают, губляют здоровье, выходят только 7 человек знищили, забили в тем великого Шбрака, великого нашего мастака, Колеся Пушкина. И когда это не действует система санкций, когда режим продовжує свою існування, люди діють, то треба шукати другі підходи. І другий підход, він існує. Це підход, який використовують з терористами. А цей режим – це фактично терористи, це терористичний режим, який кинув людей за крати, знищив. Ось, тому другий підход – це визволяти наших політв'язнів шляхом уступлення в перемови з терористами. І пропонувати їм певні обмінні елементи. Коли це не робити, то люди будуть там помирати, будуть робитися калеками, людей буде все більшість і більшість, і таким чином, це буде просто безжалостно до самих себе. Зараз тільки що визволили нескольких відомих людей, тим як Поліну Шаренду, Панасюк. Я особисто звертався, до речі, до Лукашенки, там визволення цієї жінки, тому що по моїх назираннях я там просто повинен був загнати у могилу. Але її добрали здоров'я, але дякую Богу, вона вийшла жива. Так от, то, що там залишилося, це страшно собі уявити. Це людей, від яких добрали здоров'я, які у вельми кепському стані знаходяться. І вони, напевно, можуть там не пережити. Їх треба рятувати. Для того, щоб їх рятувати, повторяю, є другий шлях. Уступити у перемови з терористами. Коли терористи беруть закладників, вони ставлять які свої умови, то треба їм ставити другі умови. Завжди з терористами так і виходять. Щоб не забили тих людей, щоб не знищили, які у них у закладників. І робиться некі, їм дають сродки, які не потребуються, некі там міркування. У такій ситуації можна пойти на те, щоб зняти ті санкції, які їм шкодні. Треба на це йти. І так робиться. Робиться в Україні. Ми бачимо, як відбувається з Хамасом, як міняють 300 терористів на 3 жінчин і гарантують їм життя. Тому у цій ситуації ми повинні розуміти, нема нічого більш коштовного, нічого матеріального, ніяких політичних схем, нічого нема важливого за життя чоловіка. І ось ми стоїмо на гуманітарній позиції. Вирятувати людей, не дати їм там померти, не дати, щоб їх забили, щоб їх одобрали здоров'я, одобрали від їх життя. І на це треба йти. І тому наш заклик до заходніх політиків, бо від їх це залежить, ідіть на перемови з цим варварським режимом, рятуйте цих людей, є можливість. Є можливість. І треба зняти певні санкції, які нічого практично не варті для цього режиму. Режим пішов в Росію за своєю творчістю, яка санкції його не дотягаються. Так от, така можливість гуманітарна зараз є, ми на цьому стоїмо. І я хотів би, щоб білоруси це зрозуміли. Тому що позиція, давайте стояти на смерть, будемо удалити санкції, поки 5 років пройшло. Люди помирають. Це не працює ця система. Тому треба підходити, повторяю вже 3-й раз, треба елементарно підходити до цього. Вони дають знати. Лукашенко почав випускати там по декількох групах людей, дають знаки, що вони готові йти на перемогу. Давайте гандлюватися з терористами.
Але вынік гэтага жыццё чалавека гэта найважнейшае. Я вельмі спадзяваўся, каб беларусы, якія мне чуюць, зразумелі, што інакшага выйсця няма. Трэба з бандытамі ісці на гэтыя перамовы, каб вызваліць нашу жыць. Гэта разумны ход, так робіцца і так трэба рабіць. І калі мы будзем вызваляць нашу жыць, а это можна, тады паставіцца пытанне, каб спыніліся рэпрэсіі. Бо адна справа, што ён будзе вызваляць, а на іх месца будзе яшчэ другіх забірацца турму. Вызваліць 10, а кіне 20. Так вот, гэта павінна быць у адным пакеце. І змагацца так можна. Ніхто гэтым зараз не займаецца. Ніхто не займаецца. Ёсць толькі хорошыя словы, дэкларацыя, дэмагогія, што вот мы будзем давіць санкцыямі, і ён спалохаецца, ён выключыць. 5 год ніхто нічого не робіць. Таму мы заклікаем еўрапейскіх палітыкаў: дапамажыце нам, дапамажыце беларусам, уступайце ў перамовы з тэрарыстам. Ёсць магчымасць выратаваць жыцці людзей. Рабіце гэта. Бо у вас улада, у вас магчымасці, мы вас просім. Вот наша пазіцыя. Я думаю, беларусы, задумайцеся і дапамагайце самім сабе. Мы перажываем цяжкі час, але памятаем, што б мы не перажывалі, наш лёс у нашых руках. Таму бяром наш лёс, змагаемся за саміх сябе. І перамога будзе з намі. Жыве беларусы!